не медаллю єдиною. Ірина Коляденко – бронзова призерка Олімпійських ігор. За вагомий внесок у розвиток українського спорту сьогодні отримала вже другу квартиру. Першою однокімнатною її нагородили в День Незалежності. Проте тоді вона віддала своє житло тренеру. Після цього міська влада Ірпеня разом з підприємцями вирішили показати приклад іншим громадам і вручити Коляденко другу квартиру. Як все проходило, чи бачили спортсмени свої квартири на власні очі? Дивіться далі у сюжеті Наталії Чинталян. Сьогодні сесія Ірпінської міської ради розпочалась надзвичайно урочисто та незвично. Поки всі шукали собі місце, де зручніше сісти, першими до зали встигли вже завітати олімпійська спортсменка Ірина Коляденко та її тренер Володимир Яременко. Зал зустрів їх бурхливими оплесками. Привітати особисто та вручити нагороду Ірині Коляденко визвався міський голова Олександр Маркушин. І Ірпінь точно цей час, 3 роки там, до Олімпіади, ми будемо тебе підтримувати. А на наступну сесію будемо виносити питання до нашого депутатського корпусу, до комісії. Саме міський голова став ініціатором ідеї подарувати другу квартиру бронзовій призерці Олімпійських ігор. Він наголосив, що найближчий час виноситиметься питання про присвоєння Ірині Коляденко звання почесного громадянина міста Ірпеня. Привітати українську призерку до сесійної зали завітали такі почесні гості, як Андрій Клочко, Олександр Туркунов, Олександр Санченко, Жан Беленюк. На питання, чому саме олімпійській борчині у вільній боротьбі було вручено сертифікат на житло, відповів нам керуючий справами виконавчого комітету Ірпінської міської ради Дмитро Негриша. По-перше, вона прославляла місто Ірпінь на весь світ. І, по-друге, вона бронзова призерка. Ми вирішили за її дії, те, що вона подарувала своєму тренеру свою квартиру, яку подарувала їй область. Ми вирішили підтримати її, подарувати їй, щоб вона не чекала наступних Олімпійських ігор, а вже займалася квартирою сьогодні. Ірина каже, що рішення подарувати квартиру тренерові було емоційним, але вона впевнена, що він це заслужив. Були такі моменти скрутні, там, де він мені насправді купляв речі, тому що в мене сім'я не могла цього дозволити, для того, щоб мене повністю одягнути так, як мені потрібно. Це велике досягнення не тільки моє, а й тренерського штабу, взагалі тренера мого особистого. Велика команда стоїть за плечима спортсмена. Це також там лікарі, це тренера збірної, це люди, які допомагають, так само наші там міський голова, підприємці, які фінансово мене підтримували до Олімпійських ігор. І я їм дуже вдячна. Хочу привітати її, хочу привітати її тренера Володимира. Дійсно, ми були всі разом. Олімпійський чемпіон Жан Беленюк підтримав рішення Коляденко подарувати свою квартиру тренеру. І вже ж це дуже правильний чинок. Ірина – молода спортсменка, я впевнений, що якщо б навіть зараз їм дали другу квартиру, то вона б на наступних олімпійських іграх або на чемпіонатах світу, Європи, все ж таки робила все, щоб вона в неї була. А тим паче, що наразі, поглядаючи назад, ти розумієш, що це була дуже влучна історія і все було зроблено максимально правильно. Тренер Володимир Яременко був, м'яко кажучи, в шоці, коли дізнався про щедрий подарунок з смс-повідомлення від свого товариша. Дуже приємно, що в нашому випадку саме такий кінцевий результат. Не тільки медаль, але й дійсно винагорода за цю працю. Звичайно. Я вже був. Ні, вона без ремонту, це, я наскільки розумію, це базова квартира для продажу в цьому комплексі. І, в принципі, це квартира, це житло, яке мені необхідно. Квартири ще треба облаштувати, тому місцева влада подарувала Коляденку і її тренерові ще й сертифікати на 100 000 гривень. Наталія Чинталян, Наталія Атлас. Новини. Правда тут.